Щорічно в останню неділю червня Україна відзначає День молоді. З нагоди такого свята 30 червня у Коломиї передбачено низку різноманітних заходів та концертів. Новинкою цьогорічного святкування стануть танцювальні поєдинки у 4 різних стилях. Організатори поділились із нами своїми планами та розповіли, що очікує на учасників. Детальніше в сюжеті Ангеліни Семенюк. Ірина Мельничук – один із організаторів танцювальних поєдинків. Жінка має власну студію хореографії «Агілас», яка діє вже 4 роки. Зараз у гуртку налічується близько 250 вихованців. Вивчають різні стилі танцю – джаз-фанк, контемп, хіп-хоп, вакінг та багато інших. Нещодавно агіласівці привезли срібну нагороду із Києва. Пані Ірина розповідає, зараз її вихованці активно готуються до Дня молоді. Цьогоріч будуть не тільки виступати на міському концерті, але й приймати участь у танцювальних батлах. На День молоді ми плануємо зробити танцювальні батли. Ми готуємо і багато сюрпризів, багато призів. І я думаю, що цього року буде це на новому рівні. Ще одним організаторами поєдинків стали хлопці із команди «Advance Crew» Василь Рожко та Влад Курочка. Кажуть, танець для них як стиль життя. Напрямі брейкдансу танцюристи вже майже 15 років, тож хваляться, що за такий довгий термін змогли заявити про себе на відомих українських телевізійних танцювальних проєктах та змаганнях. Їхня мета – поширювати брейкданс серед молоді, адже через декілька років відбудуться перші Олімпійські ігри по даному стилю хореографії. Ми разом з студією «Агілас» і разом з фондом Фетчука вирішили організувати таке дійство на День молоді. Це буде ексклюзивне дійство. 30 червня, можливо, буде така історична подія, що до нашого міста завітає всесвітній відомий бібой Брюс Лі з Кореї. Особисто від себе хочу сказати, що це для нашої команди вже дуже високий рівень, що він саме потрапить в наше містечко, бо насправді я і мій тренер, моя команда дуже багато кого привозила в це місто бібоїв різного рівня. І мені здається, цього разу буде найвищий. Учасники батлів будуть змагатись у 4 танцювальних жанрах – хіп-хоп, джаз-фанк, контемп та брейкданс. Оцінювати старання конкурсантів буде незалежне журі. Буде незалежне суддійство, які судді буде запрошені, які практику проходили і в Лос-Анджелесі, і в різних студіях України. В Іри Мельничук в Агіласі, у неї будуть свої судді, тобто запрошені це буде з різних міст. Нам повезло недавно, буквально тиждень тому, запросити суддю, який буде представляти Gamblers Crew. Він сам з Південної Кореї. Він своєю командою вигравав дуже багато чемпіонатів світового рівня. Ось такий візит. Ну, це просто трошки легендарно для нашого міста. І можна сказати, що от наш чемпіонат цей спільний виходить уже на міжнародний рівень. Дарії 17 років. Займається хореографією з дитинства. Каже, що танець для неї – це мова тіла, яким можна висловити власні емоції та почуття. Мрія дівчини – відкрити власну хореографічну студію. У танцювальних батлах участь приймає не вперше. Цьогоріч буде змагатись у стилі контемпу, адже для неї це дуже чуттєвий танець. Я почаю задоволення, коли танцюю. В танці ти можеш виразити все, що в тебе на душі. І в танці завжди можна себе якось самореалізувати і отримати щось нове. Подати заявку на змагання можна на сторінках танцювальних колективів «Агілас» та «Advance Crew» у соціальних мережах Instagram та Facebook. Ангеліна Семенюк, Андрій Флоря. Події НТК.